Альтернативному маршруті до Криму через окуповані території показали прокремлівські РІА Новості. Станом на зараз черга з Мелітополя до Криму становить понад 5 кілометрів. Альтернативний маршрут через окуповані території для туристів з РФ запропонував після удару по мосту так званий прем'єр Криму Аксьонов. Про таке ж говорив і гауляйтер Херсонщини Сальдо, живий труп. Цей маршрут для росіян на 1000 кілометрів довше, ніж через Краснодарський край і через Керченську протоку. Але головне, що він значно безпечніший в лапках. Проїхати територію ДНР до Криму і назад можна буде цілодобово. Комендантську годину тимчасово скасують, заявив ватажок так званої ДНР Пушилі. Ну, нічого страшного, що там десь ще можуть стріляти, десь ще можуть навіть Збройні сили України.